Передвиборча кампанія триває. Під час неї на Полтавщині спостерігачі опори склали 34 заяви до поліції відносно можливих порушень виборчого законодавства. З них 6 стосувались непрямого підкупу виборців. Загалом вже до поліції надійшло 188 заяв відносно можливих порушень виборчого законодавства. Про це розповіли представники опори під час прес-конференції щодо підсумків спостереження за виборчою кампанією напередодні дня голосування. До найбільш поширеного порушення відносять розміщення передвиборчої агітації без вихідних даних. Що стосується кандидатів в мажоритарних округах, то тут більше використовувалась агітація у вигляді зустрічей з виборцями та проведення розважальних заходів. Це були подарунки, починаючи від солодкої вати та м'яких іграшок до побутової техніки та грошових презентів. Крім цього, спостерігачами опори була зафіксована активність кандидатів-двійників в межах двох виборчих округів 145-го та 146-го. Серед політичних партій найбільш популярним видом агітаційної діяльності стала зовнішня реклама. На Полтавщині активно, так сказати, розповідали за допомогою неї про себе 12 політичних партій. Були зафіксовані і випадки перешкоджання роботи спостерігачів. Коли 14 липня під час візиту Юлії Володимирівни Тимошенко до Карлівки, нею було орендовано міський будинок культури, де знаходиться ОВК, і спостерігачі не допускали власне до приміщення ОВК. Приміщення ОВК не може бути орендоване ніяким чином під час виборчого процесу.